Привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд або більше навіть розпаковку ось такого прицілу для дальньої стрільби фірми Vortex Diamondback. Приціл цей дуже відомий в колах високоточників, його багато стрільців дуже використовують для дальньої стрільби. Приціл цікавий, має сітку, так звану ялинку, яку полюбляють снайпери. Сітка ця називається EBR-2C. Даний екземпляр прицілу на турелях нанесені шкала в МРАДах. Також є МА вони, хто розуміє, для тих це буде цікаво. Підсвітки на даній моделі немає. Поставляються ось такі коробочці. Має першу фокальну площину і ціну на сьогоднішній день приблизно $600-700. А зараз ми детально розглянемо, що йде в комплекті поставки ось цій коробочці. Отже, розпакуємо цю чудову коробочку і подивимось, що вже в ній знаходиться, яка комплектація йде в продажу. Зразу хочу показати на коробці ось така сітка прицільна, яка є в цьому прицілі. Так, в коробці нас зустрічає зразу ось така серветочка. Мікрофібра, щоб протирати лінзи. Вона фірмова від Vortex. Ось. Ось така чудова, м'якусінька. Нею можна протирати лінзи, якщо ви випадково дотронулися пальцем, чи вони забруднилися від пилу. Так. Безпосередньо сам приціл, інструкція і блендер. Так, зараз ми розглянемо все більш детально. Так. Приціл упакований добротно, щоб він не пошкодився при перевезенні. Ось такий вигляд він має. На прицілі надіто так зване бікіні. Такі гумові заглушки. Так. Ось такий гарнюній прицільчик. А тепер трішечки по характеристикам його пробіжимося. Значить, характеристики в нього такі. Основна труба у нього йде діаметром 30 мм, об'єктив 50 мм. Турелі, як ви бачите, високі, тактичні, що можна було швидко і в рукавицях, наприклад, змінювати кратність, настройки паралаксу та поправки. Кратність змінюється ось цим кільцем. Воно ходить доволі туго, тобто само воно не зіб'ється. Як же я казав, поправки йдуть в МРАДах. Один клік тут дорівнює 0,1 МРАД. Є отакі ось турель відстройки паралаксу. Так. Паралакс у нас в ярдах. Настроюється від 10 ярдів до безкінечності. Так, перша фокальна площина. Це означає те, що прицільна сітка у цьому прицілі змінюється пропорційно кратності. Тобто, коли ви збільшуєте зображення, сітка у прицілі теж збільшується, що дозволяє дуже чітко вирахувати поправки або відстань знати до цілі без дальноміру. Також є тут кільце діоптрійне таке, щоб підлаштувати приціл під свій зір. Анодований алюміній. Він виготовлений, цей приціл, із суцільної труби. Тобто він водозахищений дуже добре, протиударний. Лінзи мають антиблікове покриття. Ну от, коротенько, то все. Тут більше нема про що розмовляти. Я думаю, що невдовзі я поставлю його на карабін і ми подивимося через нього на цілі. Попробуємо простріляти. Зараз ще спробуємо накрутити бленду, подивимось. Опа. Так.
Ось така блендочка йде в комплекті. Це дуже класно, що не потрібно її докупляти окремо. Бленда слугує для того, щоб, наприклад, в приціл не попадали сонячні зайчики непотрібні. Так. Ось таким чином виглядає він з блендою. Розмір, я вам скажу, такий, здоровий він. Приблизно 40 см в довжину, можливо, навіть трошки більше. Дуже виглядає монументально. Приціл прекрасний. От, я думаю, що скоро буде така серія, що ми поставимо його на кільця. Я покажу, як правильно ставити на кільця і закріпляти його на гвинтівці. От такий красунчик. Вага в нього теж така, нічого собі, приємна. Тобто зразу видно, що річ класна і коштує своїх грошей. І щоб підкреслити все вище сказане, я хочу додати, що даний приціл називається Diamondback Tactical, але ще є такі моделі, як Vortex Venom, Vortex Tri-Eagle та інші. Всі вони призначені для своїх якихось цілей. Ось ця модель конкретно дуже добре витримує 308 калібр, тобто дозволяє працювати із калібром 7,62 х 51, а це відстань приблизно в 1000 ярдів, тобто 900 метрів, кілометр, це його робоча відстань. Також хочу додати ще, що лінзи тут йдуть XD, тобто просвітлені, і ціль дуже добре видно на всій шкалі кратності від 6 до 24. Ось коротенько, наче і все. Якщо вас щось конкретніше зацікавить або виникне якесь питання, ви завжди можете задати його в коментарях, і я спробую на нього відповісти.